Що робить дизайнера легендою? Це не просто красиві сукні чи тренди, що змінюються кожен сезон. Легендарні дизайнери перевизначають моду, змінюють сприйняття стилю та створюють образи, які стають частиною історії. Саме таким майстрам присвячена книга «Фешн-дизайнери» від А до Я. Унікальне видання, що охоплює понад століття моди та розповідає про її найяскравіших творців. Від Коко Шанель до Олександра Маквіна у книзі зібрані культові дизайнери, що сформували сучасну моду. Видання включає сотні фотографій культового вбрання із колекції Fashion Institute of Technology. Від елегантних суконь початку ХХ століття до революційного мінімалізму у стилі Мондріана. Директорка музею Валері Стіл у вступній статті розповідає про еволюцію модних виставок, а міжнародна стилістка Сьюзі Менкес ділиться своїм баченням моди. Кожен розділ доповнений історичними коментарями кураторів музею. А портрети дизайнерів, створені художником Робертом Ніпольдом, додають книзі особливого стилю. Ця книга – ідеальний вибір для всіх, хто захоплюється модою та історією.